щодо КНДР спрацює лише один варіант – Трамп. Президент США Дональд Трамп розкритикував предыдущих президентів США, котрі вели переговори з руководством Северної Кореї. Президенти та їх адміністрації вели переговори з Північною Кореєю впродовж 25 років, укладалися угоди і сплачувалися величезні суми грошей, повідомив Трамп. Він зазначив, що переговори не мали успіху, а щодо КНДР може спрацювати лише одна річ. Угоди порушувалися ще до того, як висохло чорнило на папері, а учасники переговорів від США виставлялися дурнями. «Вибачте, але тільки одна річ спрацює», – повідомив президент США. Раніше представник Білого дому Сара Сандерс заявила, що зараз не час для встановлення діалогу між США і КНДР. Дональд Трамп заявив, що вирішить ядерну проблему КНДР на відміну від своїх попередників. У свою чергу в Держдепі США заявили, що змусять КНДР відмовитися від ядерної програми або через переговори, або військовою силою. За матеріалами сайту News.com.